Не встигло Закарпаття оговтатись від негоди, як знову штормове попередження грози та зливи і вітер до 20 метрів за секунду. Повінь на Закарпатті забрала життя 11-річного хлопчика. Сильна течія підхопила його напередодні і тільки сьогодні знайшли тіло. Під водою в області тисяча гектарів городів підтоплено, півсотні хат. Це на власні очі спостерігає Марічка Кужик. Як так сталося, що загинула дитина і як зараз виглядає Закарпаття? Вам слово. Вітаю, Руслана. Зараз ми в Іршавському районі, який чине найбільше постраждав від затоплення. Тут безперервно три дні падали опади, і, власне, місцеві річки вийшли з берегів. Жертвою великої води став 11-річний Сергійко. У ріку, яка вийшла з берегів, він впав напередодні, і бурхлива вода миттєво унесла його. Багато годин рятувальники та волонтери прочісували берег, шукали у воді та марно. Тіло хлопчика знайшли сьогодні вранці за 3 кілометри від місця, де він зник. Для того, щоб залучити водолазів, треба знати місце пошуку. А місце пошуку ми встановити не могли, воно могло буквально десятками кілометрів визначитися. І плюс водолази не можуть працювати у такій, якби мовити, каламутній воді. У воду хлопчик впав під час шкільної перерви з будівлі на берег. Діти вийшли грати у гру «Спіймай мене», де треба було ховатися один від одного. Школярі розповідають, хлопчик спіткнувся і впав у воду з висоти 2 метрів. Бачу цей слід? От він це звідси звалив. От хлопці, які з ним гралися, чи в ловівнику, чи молись, сказав, що як він впав, то вода йому вже була до шиї, як сразу впав. Ну, чи став він, чи не став, то вже таке. Але він побіг за вчителькою, прибігли, його вже не було. Нині шпарину в шкільній огороді, через яку учні дісталися берега, закрили. Цей випадок налякав усіх селян. Вони не підпускають дітей до річок. Щодо обійств, то багато з них нині затоплені. Це щонайменше 50 хат та сотня підвалів. Вода розлилася на траси, пошкодила мости. Ось це відео зняте місцевими учора. Тут усюди стояла вода. У цьому регіоні багато теплиць, насадження змило і врожай нині під загрозою. Багато буде врожаю втрачено. Дуже опадав, падав, дуже падав. Сильно, не падав, а ляв. Просто лив, не падав. І так, що все там так шуміло. Проте вода потроху сходить. Ми проїхали кілька сіл і переконались у цьому самі. Буквально годину тому тут уже падав дощ. А зараз сонячно, але синоптики оголосили штормове попередження. Руслане. Дякую, колега. Марічка Кужик розповідала про наслідки негоди. Через зливи у воді опинились сотні господарств на Закарпатті, але синоптики кажуть, що дощі поки що не припинятимуться.